тому що тут написано Шанель, розмір 40. Бідний, але сексуальний. Ще метру буде, дерев'яна. Кажуть, що справжні скарби ховаються не в магазинах, а на барахолках. Сьогодні ми це перевіримо. Яка шкода, дивись, що. 5 euros. Ми знаходимося на барахолці XXL. Вона проходить в одному з моїх найулюбленіших міст Німеччини. Ми тут сьогодні вперше. Чому XXL? 60 тисяч метрів квадратних займає площа ринку. Біля 1000 продавців. А ще кажуть, що тут дуже мало китайських товарів. Підписуйся на мій канал, підтримуй українське, підтримуй українців і український погляд на цей світ. Отже, запрошую вас на полювання разом зі мною. Справжнє хутро, до речі, каракуль. В таку жару складно щось купити, щось обрати хутряне, але воно як мінімум є. Ох ти, шубка яка з лисиці в стилі Керрі Бредшоу в сексі міста. Клас! Справжня шкіра. Ось так продають на сонці справжню шкіру, обрізки від чогось. Яка краса! Неймовірно. Які просто Guten Morgen. Sehr schön. Ого. Мені здається, це чудове доповнення до нашої картини дідуся того з келихом пива. Так, це картини, справді, намальовані, з автографами підписані, якісь бургери. Все, тільки під реставрацію. Йдемо далі. Шкіра зверху, ось такий антикварний столик. І 2 лампи в стилі арт-деко. Чіткі прямокутні форми, лінії, характерний колір, латунна ніжка. Супер. Яке велике блюдо. Ось таке мені цікаво. Розмарин. Це португальська. Зблизька також показують. Будь ласка, то люди просять, щоб ми їм показували зблизька. Це португальська така тарілка з розмарином. Серія. Ist das nicht ein toller Teller? Ja, Ich habe das gerade unten gefunden. wie viel möchten Sie für die Teller? 7 Euro. 7 Euro. Wenn 5 ich nehme. Ja. Ми хочемо це купити, ми обов'язково це придбаємо в Україну, це підійде під шашлик. І це можна мити в посудомийці, кожна господиня буде просто рада. Клас! Мені дуже подобається. А вам? І я вже готова зі своєю леопардовою торбинкою. Почалось. Я думаю, що ми взяли за мало грошей сьогодні. Пам'ятаєте наш кошик металевий з минулого випуску? Ось до нього комплект. Корзинка для хліба. Ось популярний в Україні Бургерланд.
Ось так от валяється. Так, Заар, це Вільройбох Метлах, це взагалі дуже старовинна, це не сучасна колекція. Купфердрук Унтеглазур. Що таке купфа? Мідь, друк, печать міддю чи що. І ще є ось такий чайник. Не будемо брати. Так. Це баварська. Карстенс порцеляна. Гурау. Така класна, красива тарілка, але вона одна. Чудовий екземпляр. Лампа. Нічна на латунний. Сорі. Прикольно. І ось так от на таких розвалах воно все продається. Чібо чашки. Чібо – це німецька компанія, заснована в Гамбурзі. Складається, якщо я вірно розумію, з ініціалів власника. Ось так. Це дама на терасі, а це на балконі. Це картини 85-го року. Амстердам. Художник намалював 100 євро. Це рама. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. Потрібна активність, потрібна українська спільнота, що дивиться та підписується на YouTube. Коли ви будете дивитись мій YouTube, ви будете знати все. Мій оператор питає мене, чи хочу я це зняти. Так, я хочу, тому що тут написано Шанель, розмір 40. Я не експерт в підробках одягу. Я не розумію. Ральф Лорен, до речі, хороша рубашка. Але Селін. А якщо це правда, воно. Дивись. Як цікаво. Давайте розглянемо Шанель. Бо я відвідую багато атлетів, Шанель ще не бачила. І я оригінал її виробів, можу сказати, в руках не тримала. Якщо це оригінал, нехай це залишиться тут. Для ремонту. Я не розумію. Aber er verkauft die billiger. Nee, ich verkaufe auch. 25. Und haben Sie schon verkauft? Ich bin immer am Spazieren. Ah, gar nicht selber am Verkauf. Розенталь. Habe ich verkauft für 700. Мені здається, що це стенд з попереднього нашого відео з Bad Honnef. Я згадую цей асортимент. Ну, дуже схожий. Зверніть увагу на цей фонар. Ліхтар, господи. Зверніть увагу на цей ліхтар. Він старий справді. Цікавий. Вуличний, такий на дворі повісити собі буде класно. Ох, ось це мені подобається. Боже, яка красива скульптура. Сюди дивіться, за мною. Ось це.
Я думаю, що вам саме зараз слід підписатись, поставити мені лайк. Підтримуємо український контент, дуже важко його просувати. Або це навіть пізніше така гарна статуя леді з борзою. Тут гарна підбірка. Сонце сьогодні просто неймовірне. Французький такий карафін вже нагрівся так, що на пікнік його не візьмеш. Буде кипяток. А тут ми натрапили на колекцію афіш і плакатів. Грецькі. Так, я розумію так, що сюди поклали не дуже дороге і популярне, а на тому стенді є навіть Софі Лорен. 30 євро коштує ця афіша. І як виглядає так, наче це музей якийсь продають, бо стан нових. Це попільничка. Попередньо. Може бути щось цікаве, муранське. Ну, виглядає класно. Was kostet? 40. Муранське скло 40 євро. Sehr schön und sehr teuer. Und wir rauchen nicht. Danke. Це да, все більше і більше, але цей більший, але він без дроту, але з основою для того, щоб її провести. В магазині Babs Decor ви знайдете вже два таких, трошки менших Haribo, і ще є інопланетянин, але він вищий. В наявності вже в Україні. Я зараз вам покажу стратегічну точку кожної людини, яка живе в цьому регіоні. Ось це кіоск з рибою, тріскою продається. Тут нідерландське традиційне кібелінг. Це тріска в клярі. Це дуже смачно, просто не можу. Ми завжди купуємо, коли в Нідерландах, але сюди вони також приїхали. І дивіться, яка черга, більше, ніж за тюринськими ковбасами. А це копчений вугор. Ми його вже теж куштували, смачне м'ясо. Одна штука 15 євро. Мені здається, дорожче, ніж в тій рибальській селищі, так? По 10 був. А ось оселедець. Скоро починається вже сезон з липня оселедця. Ні, шахи нелегко. Це... Давно ви бачили шахи, як зроблені в тюрмі. Да. Вибачте, це не... Вибачте за гумор. Але як є. Вау, які пішки. Це ферзь, походу. Це пішки. Гарно. А це слон. Полі всередині, мабуть. Ух ти, дивись. Просто. Це нам... Так, тут щось написано. А що тут написано? Я не можу розгледіти. А дивіться позаду, який візерунок. Така шпага чи сабля. Зерт какой-то, рерт, берт, щось таке, а знизу не бачу. Вау. Ось так. Бджола. Ось
Так, бо я буду ходити по базару. Добрий день. Це щось. Тут навіть написано, що це. Так, давайте. Промедока, Гараніца, un продуттio калідат. Це ж Аліманія. Ага, Алімана це Німеччина. На турецькій, іспанській мові. Матча, так, це мачете, але зроблено в Німеччині, бачите? Ось так виглядає мачете, яким Рембо там щось в лісі. Так. А взагалі-то раби працювали, тросник рубали їм. Важка робота. Металеві китайські вази за 250 євро. Тут є китайське клеймо. Дракони, як все як має бути. Дві. А ця ваза коштує 100 євро, то вже запитував. Це металева. So, jetzt geradeaus. Ja, genau. Die haben diesen runden Grill, ne? Як Was тащить. die noch macht. Enjoy. Що? Зіманг. Мені здається, це не справжня, бо на нашій... 4 Euro. Бо на нашій інше клеймо. Was kostet die Vase? Vase liegt bei 35. 35. Ja, wenn Sie mal schauen. Sehen Sie das? Це що? Що це таке? Васи? Це сумочка? А, це водолазний? А, чи хімзахист. Ага. Хімзахист якийсь, мені здається. Як я не знаю. Не знаю я ж не можу. Для вина. Для поганого вина. Ні, це для охуєнного вина. Супер класно. Зупа. Супер. Ось це гарний подарунок для... Давайте почитаємо, що там. Made in Чехословакія. Wirklich interessiert, also für 100 Він ходить тільки... Und das mit Blumen? Mit Blumen. Скільки? Я не почула. Ух ти, це цікаво. Лампа, основа кони. Не вінтаж. Не вінтаж. Максимум 90 роки. 60? 40? 40? 40 євро. 100 кілограмів. Нове, неношене, цікаве. Ось це так скарби. Розпродаж білизни постільної, яка була по 200 євро, я бачу цінники. Я думаю, що в Україні не знайти такий товар на секондах. Покажи цю рибу, дивись, яка класна. Вона довжиною десь більше метру буде, дерев'яна, з рухливими плавниками. І фігура жінки, ось цей
воїн, мабуть. Так, він список хоче вже кинути. О, воно шатається. Це металеві форми. Це для того, щоб вішати на стіну. Або, можливо, на якийсь одяг, елементи одягу. Гребінь. Це, вгадайте, що? Це що, оберіг, талісман? Але гребінець гарний. І цей гребінець, але чомусь також для чоловіків, мабуть, я не знаю. Але мені подобається, що пузик є у всіх. Це, мабуть... Ай! На сонці так нагріло, що вже кипяток. Цухайс. Це як браслет чи якийсь елемент. Оце. Кішки, леопарди. Леопарди. Це маски. Ціла колекція. А ось з пуговичок. Шапочка. Для вас минуло всього 20 хвилин, приблизно 15-20. Але ми тут вже 3 години, щоб ви розуміли розмахи ринку. Так, це азійське. Схоже на японські іерогліфи. Він сказав, що японець запитує, скільки коштує, він каже 15, 50. І щось він дуже здивований цінам. Паровоз, щоб там зберігати цукерки або печиво. Зеленого кольору. Може бути гарною різдвяною декорацією. Прийшли до вас гості, дітки, а ви такі: опа, беріть, що хочете. Тівок, тримач. Зараз запитаю, скільки воно коштує. Was kostet? 20 Euro extra. 20 євро. Такий пластиковий тримач, це супер ціна, я вам хочу сказати. Так, це гарна дуже ціна. Зазвичай ось такі з плексігласу вироби дуже дорого коштують. І я не бачу сенсу купувати їх новими, адже після першого ж використання вони всі будуть по дряпинках. Це з кошенятки. Шляпка. Обкладинка для альбому на африканський мотив, дерево, шкіра. Це з Африки все. От подорожували люди, багато чого привозили. Ось такий гаманець. Він же віяло. Якщо ви не знаєте, яке вам потрібно дзеркало, раджу звернути увагу на ці класичні рами. Зараз це рух переживає друге народження, другий подих. У всіх фільмах, серіалах, всюди він є. Зверніть увагу. Франція – це не тільки Саргеміни і Лалік, є ось ця тарілки, такий набірчик. Для сніданку або щось. Ні, це буде чайний, бо я бачу вже чайники. Це просто Франція, просто гемальтит, ручний розпис, кераміка. Ось до них йдуть в комплекті 2 чайнички, а чашки, мабуть, не пережили просто. Вони всі покрикелюрені, кавник і чайник. Це теж Парис. Софі Веліпік. Це гарний свічник. Це молочний колір порцеляни, скоріш за все, це Німеччина, 30-40-ві роки. Може бути, ну або стилізація, звісно, під той час. Ich würde mal 15 sagen. Ja, Так, а що це? kein Stress. Луї Вітон.
щось. Що це? Я не знаю, що це може бути. Чекаю на відповіді в коментарях. Сувенір з Австралії. Ось я, може, вперше тримаю в руках річ, яка з Австралії. Was habe ich aus den 60ern? 60-ті роки. Und hast du das dann noch umsonst? Ne? Богемське скло. Навіть якийсь каталог є. 127 євро коштує ця тарілка. Мені подобається більше скатертини. Вона з як оксамит. Красива. Це підставки. Дуже гаряче, вибачте. Це просто стенд, який залишив продавець і вже поїхав. І можна брати. Що нам взяти? Я беру однозначно цей тримач для пляшок, тому що той, який ми знайшли минулого разу, він вже проданий. Можна тут пообирати. Ось. Це столик робочий. Це інструмент, це свічка. Щоб ювелірний може, так? Може тут ваги якісь. Закривається, складається. Дзеркала справжні. Цікаво. Таке скло. Попільничка. А ця коза зроблена з кози. О, який ліхтар. Туди свічки. І буде вам гарне. Вино. Воно вже закипіло. Бордо. Мерло. Для сервірування. Прошу, гості дорогі. Це каструлька колекції Вільруй Бог. Дика роза. Каструля. How much? Was cost? А? Дорого. 25 євро. Я тут альбом хочу показати. Цей дембельський. Фотокартки з служби. Ось німецька вам, будь ласка. Армія. П'ють пиво. Разом присяга щось святкують. Знов пиво. Стріляли. Знов пиво. Ось такий альбом. Ось це його сослуживці, побратими. І ось так, в центрі Західної Європи можна зустріти привіт з минулого. Нержавійка. Рідна майже ложка в кожній родині, 100% це була. Продавця, де він взяв цю ложку, він нам її подарував. Ми йому розказали, звідки це, і він нам подарував. У нас буде тепер своя власна ось така ложка. Для нас це багато означає. Європейські чоботи. Молнія ззаді, значок Сі, схожий мені на коуч. Але це кавалло. Кавалло – це кінь з італійської мови.
Ось тут виробник. Мабуть, цінна річ і потрібна. Що, з тигра зроблено чи що? Так? Щось дійсно старе. Да? Is das aus Tiger? Und was kostet das? 200 євро. З тигра. Вона така важка і хрупка. Я не можу пройти повз такий шанс. На мені тигр чи тигриця. Такий шов, кишеньки. 200 євро всього лиш полисівша. Ось так от. Ось. А звідки в мене цінник від халатів? Ось і підійшов до кінця наша сьогоднішня прогулянка по барахолці XXL, найбільшій барахолці в цьому регіоні. Це трошки наших надбань, трошки того, що ми привезли з собою. Дуже жаль. Якщо ви ще не підписались, підпишіться. І ставте. 1000. Сьогодні ми знаходимося на блошиному ринку, який проходить на Месе в місті Дюссельдорф. Месе – це означає типу ярмарок, як ВДНХ, ось таке. Коротше, і в народі цей ринок називається П1, тому що це назва парковки. Він проходить по графіку, треба дивитись дати. Сьогодні День Конституції України, з чим я вас вітаю. Підписуйтесь на мій канал, щоб подорожувати європейськими ринками разом зі мною.